Наше місто надзвичайне, і прогулюючись ним, варто уважніше дивитися довкола. Адже десь на стінах розігруються справжні античні сюжети. Яскравим доказом тому є будинок під номером 4 на Музейному провулку. Ця споруда унікальна, адже якщо підняти очі, можна здійснити подорож у часі і опинитися у давній Греції. Адже будівлю прикрашає рельєфна композиція під назвою «Тріумф Фріни». Фріна жила у 4 столітті до нашої ери і була славетною грецькою гетерою. На початку своєї кар'єри вона була коханкою і музою найвідомішого скульптора всіх часів Праксителя, і вона була моделлю найвідомішої скульптури всіх часів Афродіти. Пракситель був настільки зачарований приголомшливою красою дівчини, що створив дві статуї. Одну з них зобразив в одязі, а другу – повністю оголеною. Таку зухвалість античний світ бачив вперше. Замовник вирішив не ризикувати і відмовився від оголеної скульптури. Натомість її придбали жителі острова Кніт. Це принесло шалену популярність їхньому місту. Адже помилуватися ідеальними формами Афродіти, змальованої з Фріни, з'їжджалися паломники з усіх куточків Греції. Тим часом кар'єра гетери швидко зростала. Трапилось так, що в неї закохався оратор, такий немолодий вже чоловік, який дуже добивався її прихильності, а він їй не подобався. І щоб помститися, він подає на неї до суду. Фріну звинуватили у безбожництві та введенні нових культів. Догана за це мала бути дуже сувора. За законами того часу вона мала або прийняти отруту, або бути вигнаною з Афін. Але бути вигнаною з Афін для неї це означало катастрофу, бо вона вже мала кар'єру, вона вже мала облаштований побут, і вона не могла піти з міста. Захищати її береться інший молодий оратор, який також був в неї закоханий. Коли вже всі його аргументи, всі його доводи до суду, вони вже вичерпані, і він розуміє, що суд схиляється до обвинувачення, він зриває з неї одяг, вона постає оголеною перед суддями, і він каже: як ви можете засуджувати жінку, яку б сама богиня Афродіта назвала своєю сестрою? Як ми знаємо, в давній Греції красиве тіло означало, що там живе красивий високий дух. Її досконала краса справила враження на суддів, і вони виправдали Фріну. І саме момент її тріумфу на суді майстерно зобразив скульптор Федір Балавинський на будинку під номером 4.